Євросоюз і Велика Британія все ж продовжать переговори. Головно – для досягнення угоди про двостороннє взаємовигідне партнерство. Попри терміни, які ось-ось завершаться, каже голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, і Лондон, і Брюссель готові, цитую, пройти зайві милі, щоб домовитися про спільне майбутнє. Кінець цитати. В останні кілька днів наші переговорні групи працювали без відпочинку. Попри майже рік безрезультатних діалогів, ми вважаємо зоною власної відповідальності не здаватися передчасно. Тому консультації триватимуть. Підтримав свою колегу і голова Європейської ради Шарль Мішель. Не проти, зрештою, домовитись і Велика Британія. Таку постанову вже поширив тамтешній уряд. Разом із тим, влада провела масштабну підготовку до нових реалій, у яких, ймовірно, доведеться торгувати за правилами СОТ. Адже процес Брекзиту затягнувся на 4,5 роки. Ми продовжимо наші спроби домовитися. Від щирого серця кажу. Доведеться проявити всі свої творчі здібності, як нам, так і Євросоюзу. Я хочу, щоб угода була, але Кабінет міністрів готовий у разі чого діяти й без договору. До завершення перехідного періоду, який добігає кінця вже за кілька тижнів, на Сполучене Королівство поширюються всі без винятку європейські норми й правила. Між тим Лондон і Брюссель міркують, як домовитися про рибальство, а ще як забезпечити рівні конкурентні умови для британських і європейських компаній та регулювати в майбутньому всі суперечки, що виникатимуть.